Всім слава Ісусу Христу! Кури несуть, це Зеленський, президент Москалі, підераси, русський корабль. Сьогодні рубрика після вчорашнього захвата БТР. У нас рубрика «Розпакуй подарунки» від русських. Ваня, що нам русські лишили? Подаруночки. Вони їх маленькі діти, люблять діточками гратися. То ми в них... Відобрали в дитини літачок. Так. Да. Це все наш придатний русський оборонпром. А такого хірдяли моторчику. Даже поняв, це латочка і гудзик. Латочка і гудзик в комплекті. Отключення електропитання борта. Чекай, чекай, так, давай. Там Ваня, за лямки дёрни. А, це, да, точно. О. Вау. Який забортний. Яй. Тихо, дивіться, дивіться, тут двигатель включається автоматично. Русский то корабль. Да, пойди нахер. Так. А чуєш, піксель, блін, такий скарбний? А диви, а у піксель то наш замалювали, бляха. Він то цей, американський. Байрактар. Бетонка, гражданин, цей, військовий. Так. Так, отсек, отсек ОКБ. Чекай, ось цей там. Так. Сьогодні вчора був у нас БТР. Разом з екіпажем, який відправився на концерт до Кобзона. Ні. І що, скоро будемо відправляти? 382-й. Холєра, блядь, то до дітька в них їх є. В мінусі, да? Так. А в нас в плюсі. У нас в плюсі, а в них в мінусі. І спеціаліста якогось. Чуєш? А той пульт, що в мене є, це...